Політична партія «Блок» Едуарда Гурвіца оскаржуватиме рішення Одеської міської територіальної виборчої комісії. Політсила не змогла зареєструвати партійний список для участі у виборах до міської ради. Все через порушення одного з правил виборчого кодексу – гендерна квота у списку одного з 8 територіальних округів. У підсумку виборча комісія відмовила в реєстрації і решті представників партії. При том, что был отказ идет и по общему общегородскому списку, и по каждому из 8 округов. Не только по тому округу, который был, в котором была выявлена пересмена номеров среди кандидатов внутри списка, но и по всем остальным 7 районным округам и по общегородскому округу. В ближайшее время мы встретимся с комиссией уже исключительно в суде. Згідно з оновленнями у виборчому кодексі цьогоріч, у кожній п'ятірці кандидатів у Раді повинні знаходитись 2 представника протилежної статі. У випадку, якщо ж кількість людей не кратна 5, то починаючи з 6-го місця, чоловіки та жінки мають чергуватися. Щодо списку блоку Едуарда Гурвіца, поруч виявились 2 жінки. Юристи вважають це технічною помилкою, адже у рішенні партійної конференції все зазначено правильно, а при друкуванні переплутали місцями 2 кандидатів. Если бы хотели что-то скрыть, действительно были какие-то нарушения, то, наверное, мы бы это не выпячивали. Мы, наоборот, на это указали комиссии, что это есть техническая ошибка, которая по сути своей совершенно не влияет на решение конференции, которая выдвинула кандидатов и на тот порядковый список. За кілька днів до прийняття рішення, запевняють представники партії, зверталися до комісії, чи все гаразд. Однак однозначної відповіді на запитання не почули. Лідер партії підкреслив, що гендерну квоту витримано, адже у списку 27 жінок, 64 кандидатів у списку. Вважає, що таке рішення комісії є вмотивованим. В цій восьмерці, яка якби заблокована, совершенно нагло, політично мотивована, 4 жінки, 4 мужчины. То есть равное количество совершенно. И все действия по подготовке материалов, а также по проведению конференции показывают, что мы не только ничего не нарушили, но сделали все в точнейшем соответствии как с избирательным кодексом, так и с нормативами комиссии. Юристи планують подати позов до суду, аби відстояти право зареєструватися на вибори. Наразі очікують офіційний лист від міської виборчої комісії. Але все ще не зрозуміло, чи братиме партія участь у цьогорічних виборах.